давен людство використовувало дзвони. З їх допомогою збирались на вічі та церковні служби, вказували шлях подорожуючим, які заблукали, сповіщали про небезпеку, наприклад, про пожежу, а в трагічні для батьківщини моменти закликали народ на захист рідної землі. Дзвоном повідомляли й про перемогу над ворогом. Суть дзвону була що? Закликати людей найперше до церкви молитися. Ось починається богослуження, дзвін б'є, люди чують, б'є дзвін. Дзвін чути далеко, і всі йдуть до церкви молитися. Також пізніше дзвони почали використовувати при нападі ворогів, при пожежі, повідомити про якусь небезпеку. Кожного разу, як ми чуємо дзвін церковний, він нас має пробуджувати від чогось тлінного, приземленого до вічного, духовного і богоподібного. Церковні дзвони наділяли унікальними властивостями, і сьогодні представники різних релігійних конфесій одноголосно засвідчують – ці звуки покликані підносити людину в духовному плані, одночасно зміцнюючи її фізичне і психічне здоров'я. Одна справа – вплив на тіло людини, а друга справа – вплив на душу людини. То і той вплив є благотворний від дзвонів, тому що, як вчені пояснюють, вплив на тіло, на якісь процеси, лікування хвороб проти якихось мікробів, там мікроорганізмів шкідливих, то ми пояснюємо вплив на душу дзвонів також позитивний, тому що коли дзвін дзвенить, він здавна будив душу до чогось доброго. Суть дзвону – закликати людей до духовності. І тому, коли дзвони хочуть зараз використовувати в музиці, це є дуже позитивно. Колись так само тільки органи були у церквах, але ми знаємо, що тепер також є органні зали, де люди приходять і слухають органну музику. Чимало наукових досліджень було присвячено вивченню лікувального впливу дзвонів. Вчені довели, що вони спроможні випромінювати ультразвукові резонансні хвилі, які непомітно поглинаються організмом. Ці звуки знешкоджують віруси грипу, жовтухи та інші інфекції. Їх не витримує молекулярна структура хвороботворних мікробів. Радянські дослідники у 70-ті роки минулого століття встановили, що дзвонами прекрасно лікуються страхи, знервованість і безсоння. Прослуховування класичних музичних творів, виконаних на дзвонах, теж є цілющим, вважають учасники проєкту «Мірадзвон». З 2009 року музиканти знайомлять черкащан з унікальними інструментами для зцілення тіла і душі. Наша програма основана на тому, щоб проіграти всі стадії, скажімо так, 5 стадій волн мозга, від самих медленних до самих швидких, щоб уравновесити їх, збалансувати і через це подействовать на нервну систему. Достичь баланса, тишины и покоя. Как правило, люди говорят о том, что они получили очень невероятные переживания, связанные с телом. Они очень сильно расслабились, успокоили свой ум. В то же время они наполнились какими-то, как они называют, более высшими вибрациями, которые они не могут получить в обычной жизни. И это самое ценное переживание на сегодня. Можно называть это духовным переживанием, можно называть каким-то душевным. Ну, как правило, вот такие эффекты. Це біло або клепало. Ще до появи традиційних дзвонів саме за допомогою нього вірян скликали на богослужіння. А 1991 рік вважають датою народження унікального інструменту – дзвінниці з пласких дзвонів. Необычность в том, что звоны играют только в церквях, мы перенесли это в зал. И эти звоны, которые в церквях играются, они, как правило, не по нотам, потому что колокольня не настроена. А наша колокольня, она по нотам выстроена, и мы все древние звоны переложили на ноты. И получились музыкальные композиции, полноценные. Хотя изначально, традиционно, это просто звон для звука, для звона, чтобы исцелять пространство от бактерий, вирусов и успокаивать ум человека. Их делали из дуба сначала мореного, потом начали клепать из металлов разных, и в итоге пришли, что бронза звучит лучше всего, и определенный сплав бронзы дает такую уникальную длину звука, поющая бронза называется.
А вообще самые первые колокола на планете – это чаши поющие. Вот. Им больше 10 тысяч лет по источникам тибетским. И они выражают состояние звука нашего внутреннего сущностного «я». То есть состояние абсолютной тишины, наполненности, удовлетворенности. Тож не лише клепало застосовують музиканти під час концертів. Це і дудук, гітара, бубни і, звісно, тібетські чаші. Ксенія Бондаренко зізнається, що саме звук тібетських чаш 4 роки тому справив таке колосальне враження на неї, що згодом привів до цього колективу. Коли я услышала перший раз звуки чаш, мені показалось, що це поють дельфіни. І я теж лежала, я не слышала, що це грає. Я пробудилась і одразу підбіжала. Я говорю, що це? Повторіть цей звук. І Максим взяв чашу, почав грати, я поняла, що це насправді реальний звук. І тому були такі відчуття того, що это что-то, нечто живое. И когда я начала заниматься, я поняла, что я соприкасаюсь не просто с металлом, а с живыми говорящими людьми, скажем так, в этом. Поэтому вот такая история. Чаши настроены в 7 нот, по 7 железам внутренней секреции, по 7 цветам, по 7 энергиям внутри нашего тела. И этого достаточно, чтобы проиграть все состояния, необходимые для того, чтобы вырабатывалась жизненная энергия во всем спектре, всей радуги. И также подействует на ауру человека, который сейчас умеет уже фотографировать, дабы восстановить все 7 спектров ауры. Максим розповідає, що спочатку опановував інструменти інтуїтивно. Пізніше відчув необхідність навчатися у майстрів, тож вдосконалював техніку використання чаш у монастирі в Непалі. Брав майстер-класи у винахідника пласких дзвонів Олександра Жихарєва. А ось Ксенія кілька років тому відкрила для себе природній спів. Я навчалася у багатьох майстерів природного пення. У майстерів індійських, у майстерів алтайського пення. І постепенно-постепенно почав з'являтися такий стиль, я його називаю колокольне пення, коли людський голос починає петь вместе з колоколами. И получаются очень красивые, завораживающие вибрации. А если человек поет природно, то он не думает о том, какую сейчас ноту ему взять, какое дыхание он берет, и он думает только об ощущениях и переживаниях, и поэтому он может полностью себя раскрыть. В то время как артист, да, в классическом понимании, он очень сильно привязан, это опять-таки мое мнение личное, он очень сильно привязан к нотам, к правильности исполнения. И довольно часто мы видим только картинку и не чувствуем человека за этим. Поэтому для меня это колоссальная разница. Один из улюбленных творів дівчини – древня славянська пісня про швидку річку. Така музика заспокоює розум, гармонізує роботу головного мозку, знижує чутливість до стресів, прискорює реабілітацію після хвороб, сприяє глибокому відпочинку, відновлює баланс імунної системи. Відвідувачі концерту говорять, що теж відчувають зміни свого стану. Це дуже така старовинна духовна музика, яка вражає своєю щирістю і природністю такою. Такое ощущение, как будто бы углубляется звук в тебя и раскрывает внутреннее пространство. Но я, ребят, не первый раз слушаю, поэтому мне очень нравится и нравится их выступление. Поэтому я поклонник этого направления. Дзвони, вони пробуджують в нас щось таємниче, що жило в нас, можливо, ми про це і не здогадувалися. Кожного разу, виходячи звідси, відчуваєш себе оновленим, набагато краще, набагато вільніше. Місто дуже тисне, а от коли чуєте ці дзвони, то ніби як звільняєшся і відчуваєш свій природний стан. Чаші, особливо тибетські, от ці чаші, вони гармонізують дуже сильно і если мы верим в чакры и в движение энергии, то, соответственно, они очищают чакры и дают правильный ток энергии, очищают нади-каналы, которые внутри нас. А также колокола тоже очень хорошо воздействуют на нервную систему, точно так же очищают ваш организм. То есть вы находите баланс тела, души и ума в этом.
учасники проєкту «Мірадзвон» разом із вченими продовжують досліджувати вплив древньої музики на тіло, енергетику і психіку людини. Працюють і над розширенням репертуару.